Овен. Встановити повільний темп сьогодні не так просто, як здається. Проте розумно буде трохи відпочити, тому що вже скоро хід подій помітно прискориться. Спробуйте старі вірні методи розслаблення, такі як йога та медитація. Тілець. Здається, що оточуючі натискають на ваші емоційні кнопки, щоб просто вас змусити щось робити. На щастя, ваша сила опору висока, і ви не станете вплутуватися в конфлікти, до яких не маєте відношення. Близнюки. Ваша уява сьогодні буде породжувати захоплюючі фантазії, через що буде майже неможливо зосередитись на подіях навколишнього світу. Проте, взявши себе в руки, ви зможете сконцентруватись на чомусь одному і обмірковувати одну мрію знову і знову. Рак. Ваші думки вперто тягнуться в майбутнє, навіть якщо ви не думаєте, що готові до цього. Але ваші думки – це не просто пусті роздуми, насправді ви закладаєте міцний фундамент для того, що може статися в майбутні тижні. Лев. Цей день може бути непростим для вас, тому що чиїсь очікування знаходяться в суперечності з вашими уявленнями про те, як ви хочете провести час. Уникайте теми різниці в думках зараз, і, можливо, це знизить напругу в майбутньому. Діва. Отримати задоволення сьогодні буде досить важко, тому що ваші кращі плани могли охолонути за час перебування на повільному вогні. Але хоча деякі частини могли випасти із загальної картини, досить, щоб невеликі деталі залишились на місці. Терези. Практично неможливо побачити, як люди намагаються сьогодні побічно вплинути на ваші почуття. На жаль, навіть найближчі друзі не стануть просто підходити і говорити, чого вони хочуть. Ви відчуєте дивний емоційний підтекст, але мало що можна зробити, щоб зрозуміти, в чому справа. Пам'ятайте, що нічого не можна досягти, відповідаючи людям тим же. Скорпіон. Ви можете вірити в те, що інші намагаються щось занадто спростити. Ви впевнені, що знаєте правду, однак, ймовірно, не можете змусити навколишніх побачити ситуацію з вашої точки зору. Проте можна одночасно прийняти різні способи сприйняття одного і того ж досвіду. Стрілець. Сьогодні ви можете бути занурені в свій власний маленький світ думками про недавні подорожі або плани про наступну поїздку. Проте реальність вимагає вашої присутності в нудній рутині. Козиріг. Повільний танець вашої голови разом з серцем допомагає вам сьогодні в спілкуванні. Ви можете відчути себе так, немов намагаєтесь подолати деякі старі обмеження, засновані на неприємних спогадах. На щастя, минуле закінчилось, і ви не прив'язані емоційно до вчорашнього дня. Водолій. Ваша взаємодія з іншими людьми може ускладнитися, так як невирішені емоційні проблеми позбавлять вас настільки необхідної енергії. Дійте обережно, не варто приймати близько до серця чужі проблеми і робити їх своїми, навіть якщо вам дуже небайдужі люди, які з ними зіткнулися. Вислухайте їх з відкритим серцем, однак залиште деякі свої почуття при собі. Риби. Відносно спокійний день може перетворитися в бурхливу річку думок, коли хтось із колег розповість вам більше, ніж ви захочете знати. Проте ви все ж не зможете стояти осторонь людини, в якої з'явилися проблеми. І сьогодні саме час для того, щоб кинутись у бій і щоб допомогти людині вирішити будь-які її проблеми. Це був астрологічний прогноз. Вдалого дня, на все добре!